Доброго ранку, 7.15. Факти продовжують інформувати про головні новини на цьому мить. У студії Юлія Сенек. З початку доби у зоні АТО втрат серед наших військових немає. Незаконні збройні формування 13 разів порушили перемир'я. У більшості випадків українські бійці давали відповідь. На Маріупольському напрямку окупанти били з мінометів неподалік Водяного. Під мінометний вогонь потрапили оборонці Верхньоторецького. Неспокійно було і в районі Авдіївки. Тут увечері загарбники впродовж години обстрілювали наші позиції з піхотного озброєння. Лише 4 державні підприємства в Україні прибуткові. Про це в ефірі з програми «Свобода слова» заявив перший заступник міністра економіки Максим Нефьодов. Решта минулого року завдали країні збитків на 9,5 мільярдів гривень. За ці гроші можна було б купити, наприклад, 360 сучасних рентген-апаратів. Наразі держава готує масштабну приватизацію і просить парламент уже в четвер ухвалити закон, який дасть це зробити. Очільник фонду Держмайна запевнив, успішні підприємства ніхто чіпати не буде. Продаватимуть лише збиткові. Главная задача, чтобы эти предприятия как можно быстрее попали на приватизацию, мы смогли их приватизировать. Потому что если это не произойдет, то постепенно эти предприятия перекочуют в список на ликвидацию. И тогда государство ничего не получит. Зросла кількість загиблих через тайфун Дармі у В'єтнамі. Уже 61 жертва. Частина з них перебували на суднах, які поперекидалися в морі під час шторму. Решта стали жертвами сувів. Ще 28 людей вважаються зниклими безвісти. Негода зруйнувала майже 2 тисячі будинків, ще 80 тисяч пошкоджені. Зливи спричинили повені, які порозмивали дороги та завдали шкоди сільському господарству. Постраждав туристичний регіон. Утім, серед туристів є й ті, хто сприймає все як пригоду. Конфлікт з тещею міг стати поштовхом для нападника, який влаштував стрілянину в церкві в Техасі, убивши 26 людей. На місці злочину тривають слідчі дії. А поки поліція повідомила, трагедії передувала сварка в родині колишнього військового Девіна Келлі. Теща пішла до церкви, а Девін надіслав їй повідомлення з погрозами. Тим часом інший техасець завдав клопоту поліцейським в Вашингтоні. Чоловік на ім'я Майк Арега приїхав до столиці із погрозами убити всіх білих поліцейських поруч із Білим домом. Там же його і затримали. Зброї в чоловіка не було. По погрозу вашингтонським правоохоронцям повідомили колеги Маріленду, які прочитали повідомлення Ареги у Фейсбуці. Міжнародний олімпійський комітет може заборонити виконання державного гімну Росії під час зимових олімпійських ігор в південнокорейському Пхенчхані. Ця санкція стане покаранням за допінговий скандал у Росії. Серед іншого, можливо, відсторонення російської олімпійської збірної від церемонії відкриття Олімпіади 9 лютого. Остаточне рішення МОК оголосять за місяць. Таку політику олімпійських чиновників у Росії назвали приниженням для країни та відкинули можливість участі своїх спортсменів під нейтральним прапором. Українці почали частіше їздити до Туреччини. Про це повідомляє Турецьке міністерство культури і туризму. За його даними, від початку року і до вересня Туреччину відвідали 1 012 000 українців. Це на понад 23% більше, ніж за аналогічний період торік. Найпопулярніші серед наших туристів, як і раніше, Анталія, Стамбул та курорти провінції Мугла. Утім, українці не на першому місці у списку туристів, які найактивніше їздять до Туреччини. Його очолюють росіяни, на другій позиції – німці, на третій – іранці. Перегони на човнах у відкритому океані відбулися в Португалії. Спочатку з Лісабона спортсмени рухаються до Кейптауна, столиці Південно-Американської Африканської Республіки. Мають здолати 11 тисяч кілометрів. Змагаються гонщики різних національностей. Перегони розділені на 11 раундів. Шлях у спортсменів довгий і складний. Фініш буде в Нідерландах у човні наступного року. У червні наступного року. Незвичайний та компактний намет для подорожей на природі пропонують австралійські розробники. Це одночасно і намет, і гамак. Його можна встановлювати на землі, а можна й закріпити у підвішеному стані між деревами. Встановлення та збирання займає кілька хвилин. Крім того, водонепроникна тканина намету вбереже власника та речі від дощу, а також захистить від комарів. У разі потреби він легко трансформується в зручний плащ. Купити летючий намет, як назвали його розробники, можна за ціною від 200 доларів. Молода гвардія, що приховала радянська влада про діяльність організації на українському Донбасі? Відповідь шукали журналісти програми «Ранок у великому місті». За півгодини наступні факти. Доброго вам ранку і до зустрічі.